це одна з головних магістралей Парижа. Зазвичай цією вулицею їздять тисячі автомобілів. Проте раз на рік в рамках Європейського тижня мобільності перевагу віддають велосипедистам та пішоходам. Так місцеві відзначають День без машин. Це лише один день без машини, проте він дуже символічний. Це дає можливість уявити, яким би могло бути місто майбутнього, без зайвого шуму та забрудненого повітря. Вперше французи почали відзначати це свято у 98-му році, а до 2001-го до цього руху приєднались жителі 35 країн світу, в тому числі Канада, Бразилія та Японія. Європейський тиждень мобільності спрямований на поліпшення стану навколишнього середовища і умов життя в громадах. Щорічно, з 16 по 22 вересня, його святкують, щоб показати, що використання приватних автомобілів потрібно зменшувати, а громадського транспорту і велосипедів збільшувати. Жителі Європи до дня без автомобіля ставляться цілком серйозно і відповідально. В Україні подібна ініціатива ще не набрала достатньої популярності. Проте ми поцікавились, чи готові були б херсонці бодай на день відмовитись від авто. Да, готова. Взагалі можу пішком пройтись. Без проблем. Для мене це жизненно важливо, так як це є способом заробітку. Ну, якщо в передвиженні, в принципі, пішком стараюсь ходити. Морально готов, але якщо треба буде тут куди-то їхати срочно, то в принципі ні. Тому що, якщо брати наш город, любимий Херсон, то в маршрутках дуже тяжело їздити, особливо з дитиною. Опять же, культура, опять же, состояние транспортних средств. А от херсонець Андрій Самойлов 5 років тому свідомо відмовився від авто. Пересувається містом виключно велосипедом. А підштовхнула до такого рішення зміна місця роботи. Я устроився на нову роботу, і потрібно було до неї якось добиратися. Общественний транспорт треба було йти з пересадками, ще й частину дистанції на роботу треба було йти пішком. В общем, я решил ради шутки купить самый дешевый велосипед и попробовать. Это было 5 лет назад, и я каждый день езжу теперь на велосипеде. Мне это действительно удобно, это мне нравится. Если это еще помогает экологии і моєму здоров'ю це тільки більше дає плюс. Розвиток велосипедної інфраструктури є одним з найбільш пріоритетних напрямків благоустрою країн з високим рівнем життя, говорить Андрій. Нещодавно він повернувся з подорожі по Європі і розповідає нам про свої враження. Я от побачив в Германії, що відбувається. Це як рай для велосипедиста. Можна їхати окремою полосою, там окрема велодорога. Там є велопереїзди, як пішохідні переходи через дорогу, тільки для велосипеда. Ти можеш переїжджати через дорогу, не заїжджаючи на автобан той же самий. По дорозі є навіть в маленькому старому німецькому місті, там, де вузька дорога, ще для чуть ли не повозок, все одно є велополоса, і велознаки, і велосвітофори. Цікавим прикладом для нас може бути Варшава, адже велотранспорт тут масово з'явився не так давно в результаті цілеспрямованої політики мерії. Якісний громадський транспорт і сучасна велоінфраструктура зробили це місто гідним для наслідування. В деяких містах навіть виводять частный транспорт за город. По городу можно передвигаться на общественном транспорте, трамваях, троллейбусах, автобусах или на своем велосипеде. Во-первых, это здоровый гражданин. Во-вторых, это экономически выгодно. В-третьих, это все-таки экология. Ты не тратишь, не сжигаешь бензин, не виділяєш вуглекислий газ, це теж якби навіть загазованість в місті знижується. Втім, поки Херсон, на відміну від того ж Львова чи Вінниці, зарубіжний досвід переймає неохоче. За права велолюбителів борються лише велоактивісти. Своїми силами вони зробили велопарковки, якісь велодорожки десь в парку, але цього дуже мало. Якщо б государство допомагало, було б намного ефективніше. Я думаю, що я не доживу, поки у нас буде так же само, хоча б як в Польщі або в Германії. Найвелосипеднішою столицею вважається Амстердам, а Нідерланди – країною найбільш сприятливою для велосипедистів. Тут на двоколісний транспорт доводиться понад 40% міського трафіку, а протяжність велодоріжок перевищує 400 кілометрів. Європейські фахівці пояснюють, таким чином вони не тільки покращують екологічну обстановку, це ще й хороша міра енергоефективності в транспорті. Віра Підлісна, Максим Прудкун, телеканал «Херсон плюс».